Росія встановила агресивний режим перевірок військових кораблів у Азовському морі. Але Вашингтон готовий надавати допомогу Україні для зміцнення її оборонних можливостей. Таку різку заяву на німецькій Deutsche Welle зробив спецпредставник Держдепартаменту у США щодо України Курт Волкер. За його словами, дії Вашингтона кардинально змінилися з минулого року, коли відійшли виминуле обамівське обмеження постачання озброєння в Україну. Вже після приходу Трампа Київ отримав антиснайперські і протитанкові ракетні комплекси. Оборонне озброєння надзвичайно корисне для Збройних сил України, а військова допомога становить сотні мільйонів доларів. Черговий сплеск провокативної поведінки Москви в Азовському морі тільки збільшить підтримку України. Азовське море – це дійсно предмет серйозного занепокоєння. Росія різко наростила присутність військових кораблів і перевіряє вхідні та вихідні кораблі в настільки агресивній манері, як ніколи раніше. Це додатковий предмет стурбованості, але у нас є загальне відчуття, що ми готові продовжувати надавати допомогу Україні для зміцнення її оборонних можливостей.